Вітаю. У прямому ефірі новини на телеканалі ЮА Одеса. Про події у місті та області розповідатиму я, Олеся Ігошина, та наші кореспонденти. Вчора близько 23:30 одеські громадські діячі провели акцію протесту під гаслом «Стоп казино». Вони перекривали дороги на Київському шосе та на Люстдорфській дорозі. Як усе відбувалося, бачили наші кореспонденти. Учасники вимагали викликати на місце начальника слідчого управління області Сергія Шайхета, аби поцікавитися, чому правоохоронці не борються із казино, а також закликали співгромадян приєднатися до боротьби із розважальними закладами, де грають на гроші – казино, лотомаркети, та перевіряти установи, що спеціалізуються на швидких позиках. Я прошу всіх одеситов підключатися до цієї акції. Тут, хлопці, не йдуть якісь дії в тому плані, що хтось на когось ображений. Я прошу зараз в цю проблему об'єднатися вокруг цієї болезні. Це ракова опухоль в місті, яка влече за собою преступність. Будь ласка, приходьте, перевіряйте документи, з'ясовуйте, чи мають право там бути накурено в цих приміщеннях, чи мають право там бути алкогольні напої, чи мають право взагалі там знаходитися ті люди, які працюють, чи вони взагалі там офіційно оформлені. Дуже маса є способів, чи має бути вся реклама там знаходитися на цих вікнах, чи мають бути право закрити ці вікна і так далі, і тому подібне. І коли ми почнемо всі разом це все перевіряти, їм просто буде некомфортно, і тоді розпочнеться процес перемовин про те, щоб дистанціювати це явище з міста мільйонника. Стоп казино! Стоп казино! Стоп казино! Шахета, відставку! Шахета, відставку! Шахета, відставку! Вчора дійсно активісти на чолі з депутатом Верховної Ради ДДН перекрили рух в одному з районів міста, в Київському районі міста, з вимогою належного реагування правоохоронних органів, вчитуючи факти діяльності так званих лотомаркетів, яких вони вбачають заклади, де використовуються ігрові автомати і ведеться незаконна діяльність ігрова. З цією метою вони перекрили рух в Київському районі міста по одній вулиці. На місці було 50 правоохоронців для охорони громадського порядку. Після попередження акції, яка тривала півгодини перекриття руху, активісти поїхали і так само перекрили рух на Київській трасі. За попередніми даними, порушення громадського порядку зафіксовано не було. В Одеській області співробітники Служби безпеки України виявили підпильний промисловий комплекс, де обробляли бурштин і виготовляли з нього прикраси. Організував виробництво виходець зі Східної Азії, який отримав українське громадянство. Про це повідомили у прес-центрі Служби безпеки України. У спеціальному комплексі чоловік облаштував складські приміщення, цехи з спецобладнанням для огранки бурштину серцю та побудував міні-гуртожиток для працівників. Як робочу силу він використовував вихідців із Середньої Азії, які проживають на території України. За інформацією спецслужби, на нелегальному виробництві одночасно могло працювати понад півсотні робітників. Зі складських приміщень правоохоронці вилучили майже 6 тонн бурштину серцю, розфасованого на фракції та відібраного для огранки, а також більше півтонни обробленого каменю. Вартість вилученого сонячного каменю та виробів із нього визначить після проведення належних гемологічних експертиз. Наразі тривають слідчі дії у кримінальному провадженні за частиною 3 статті 28 та частини 4 статті 240 Кримінального кодексу України. В Одесі на пляжі Ланжерон встановили новий рекорд України. Захід присвятили Дню Святого Валентина. Біля одеського дельфінарію учасники встановлювали рекорд з дальності польоту пробки від ігристого вина. Претенденти на рекорд стріляли по черзі, попередньо сформувавшися у групи по 5 людей. Для того, щоб вимірювати результати, на асфальті сформували розмітку – від 10 до 32 метрів. У заході взяли участь понад 240 учасників. Про це повідомив менеджер дельфінарію «Немо» Фазіла Скеров. Встановив на національний рекорд Микола Петко. Чоловік вистрелив коркою від ігристого вина на відстань 23,7 метра. Рекорд офіційно зафіксований представником Національного реєстру рекордів України Дмитром Яїцьким. В Одесі встановили новий рекорд України з одеською прописочкою. Вот. Ми стріляли сьогодні з бутилок шампанським. Вот. Я сподіваюся, що в нашій країні стріляти будуть тільки так.
Вот, по таким хорошим поводам, как праздник День всех влюбленных, с результатом 23,7. Сегодня мы явили нашей стране нового рекордсмена. Это прекрасно. Очень приятно. Очень, очень классный день. Очень, даже неожиданно, так неожиданно, что даже просто пришли с супругой прогуляться по окрестностям Одессы, попить кофе здесь на берегу моря. И установили рекорд. Не могу его выпить, потому что водитель за рулем. Вечером обязательно выпью бутылочку этого шампанского. Наразі сюжет готується до ефіру. Більше подробиць дізнайтеся з наступних випусків новин. І сьогодні на ранковому шикуванні в управлінні патрульної поліції Одеської області військовослужбовець Збройних сил України Ігор Сідрагунський освідчився у коханні патрульній поліцейській Юлії Бабакові. Готуючися до пропозиції руки і серця, Ігор попередив керівництво, підготувався та запропонував одруження Юлії. Ігор почув так. Служба в поліції за 3 роки об'єднала 19 пар серед поліцейських. У них народилося 10 дітей. Одеський зоопарк відзначив День закоханих. Гостей зустрічали валентинки, які підготували для відвідувачів ігрову програму із конкурсами, вікторинами та танцями. Для дітей організували тематичний майстер-клас. У рамках свята підбили підсумки конкурсу «Пара року 2019». Голосування за найгарнішу пару проходило у соцмережі. Обирали найкращу пару у цьому році серед пеліканів, верблюдів, жаб, вовків та інших. Так как мы в зоопарке, у нас разминка там звериная, поэтому сейчас мы прыгаем, как настоящие зайчики, высоко-высоко. Ось так з конкурсами та танцями розпочало святкування Дня закоханих в Одеському зоопарку. Мы сегодня все вместе рисуем большую валентинку для нашего зоопарка. Хотим, чтобы дети как-то показали свою любовь, и она осталась частичкой ее у нас. Также мы будем раздавать валентинки. Детки, кто хочет, будет их подписывать своим родителям, возможно, каким-то другим половинкам. Я участвовал «Перенеси сердечко, чтобы оно не упало». Понравилось все, и конкурсы, и вы как выступали. Это праздник влюбленных, когда дают все валентинки. Хочу пожелать здоровья, радости и много-много сладостей. У конкурсі на найкращу пару обрали пеліканів, які є символом зоопарку. Визначали переможців за кількістю лайків фото у соцмережі. За це фото проголосувало 61 користувач. В этом году мы выставили фото 6 пар животных. Это австралійські квакши, білі лані, муфлони, волки, пеликаны. І у нас якраз вийшло, що найбільше кількість голосів при інтернет-голосуванні набрала пара пеликанів. Я хочу подчеркнути, що це всі животные именно Одесского зоопарка и все, которые являются влюбленными парами, то есть те, которые, от которых мы получаем потомство. И сегодня, в конце нашего праздника, мы будем поздравлять наших пеликанов, угощать их, угощать, конечно, будем рыбой. Конкурс на найкращу пару проходить вже вдруге. У минулому році переможцями стала пара амурських тигрів. Ірина Кіделюк, Борис Мисливцев, ЮА Одеса. Бібліоніч «Поетика кохання» відбудеться сьогодні у День Святого Валентина та Міжнародний день дарування книг в Одеській національній науковій бібліотеці. Про це повідомляє бібліотека на своєму офіційному сайті. Як зазначено на ресурсі, захід має на меті зруйнувати стереотипні уявлення щодо бібліотек як нецікавих та консервативних локацій. На відвідувачів чекатимуть фотозони, селфі-квест, творча зустріч із бардами «Від серця до серця», конкурс для закоханих «Чи знаєш ти свою половинку» та інше. Бібліоніч триватиме з 19:00 до 22:00 години. Вхід вільний. Наші кореспонденти відвідають захід. Більше подробиць дізнаєтеся з наступних випусків новин.
Одеська дитяча команда з черлідінгу готується до чемпіонату Європи у Дюссельдорфі, Німеччина. Змагання проходитимуть з 8 по 10 червня цього року. Нещодавно 8 спортсменок-одеситок повернулися з чемпіонату світу в Орландо, Сполучені Штати Америки. Там у складі дитячої збірної України з черлідінгу вони здобули 2 золоті медалі і нагороду Кубок націй. Усього в команді було 16 дівчат віком від 8 до 12 років. Очолювала збірну команду України одеський тренер Ірина Паулавська. Як проходять тренування одеситок та які їхні враження від перемоги на чемпіонаті світу, дізнавалася Олена Логінова. Це фрагмент виступу українських спортсменок з черлідінгу на чемпіонаті світу в Орландо, Сполучені Штати Америки. Тоді до складу збірної увійшли 8 одеситок із 16 учасниць. На змаганнях дівчата здобули 2 золоті медалі та нагороду Кубок націй. Девочек мы отбирали, то есть самые лучшие девочки со всей Одессы у нас попали в эту команду. В конкуренции у нас было, даже сейчас не вспомню сколько команд, но были команды и из Мехико, с Китая, с Чили, с Эквадора, с США. То есть достаточно очень сильные команды, так как там черлидинг уже энное количество лет, а у нас он только... вот начинает набирать свои обороты. Мы выступали в двух номинациях. Одна номинация – это фристайл, танец с помпонами, упражнения с помпонами. И одна номинация – это джаз, то есть более лирическая, классическая, хореографическая постановка. Це дівчата, які здобули 2 золоті медалі на чемпіонаті світу в Сполучених Штатах Америки. Ми дуже волновались, але ми зібрались і виграли перше місце. Черлідінг, він сам по собі різнообразний. В ньому є і акробатика, і гімнастика, і ще багато інших видів спорту. Ну, так вийшло, що... Я поехала в Америку и заняла первое место. У нас было почти все отработано, было все хорошо, нам главное было собраться. И вот мы когда вышли, мы все собрались и победили. 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Зараз дівчата готуються до чемпіонату Європи з черлідінгу, який пройде в німецькому Дюссельдорфі. Тренування відбувається щоденно по 2-3 години. Розпочинається з розминки та розігріву. Далі відпрацьовують стрибкову частину та інші вправи. Ксенія Яковенко – одна із спортсменок, яка поїде на майбутні змагання. Этот раз я попала не в детскую, а в юниорскую сборную. И юниорскую сборную этот раз были другие тренера. И у нас был отбор. Набрали и взрослую, и юниорскую сборную. И для меня эти соревнования тоже будут важны, потому что впервые там будет мало знакомых девочек, потому что там только 3 девочки из нашего клуба. Там будут одесские только девочки. И мы, получается, едем на Германию заводить первые места. Чемпіонат Європи в Німеччині відбудеться з 8 по 10 червня цього року. Одеську команду представлятимуть близько 23 спортсменок. Олена Логінова, Андрій Козюра, ЮА, Одеса. Наразі це усі новини. Слідкуйте за нами також у YouTube, Instagram, Facebook та на нашому сайті. Посилання на них ви бачите на своїх екранах. Нехай щастить!